Доброго дня, жителі Коростишівської громади, Харитонівської, Старосілецької та Глибочицької. Усіх жителів, яких обслуговує наш центр КНП Коростишівської міської ради. Тобто настав момент вже вводити свій третю дозу вакцини від ковіду, яка називається бустерна, для того, щоб подовжити свій імунітет від даної захворювання. Вона вводиться всім пацієнтам, у яких пройшло від другої дози 6 місяців. Від 6 до 9 місяців є інтервал, щоб її ввести. Ну, а чим відрізняється бустерна і додаткова доза вакцин від COVID-19? Ну, додаткова доза, коли це вводиться пацієнтам, які мають ВІЛ-СНІД, які приймають імуносупресивні препарати та деякі онкохворі. Ну, тобто вона вводиться після другої протягом 20, через 28 діб. А бустерна – це всім людям, які зробили дві дози через 6 місяців після другої, з метою подовження імунітету. Чи впливає бустерна доза на термін дії документа про вакцинацію? Так, звичайно. Зараз внесли зміни і зараз після другої дози, так званий зелений сертифікат, діє 9 місяців. Був рік, його скоротили до 9 місяців. І після введення бустерної дози подовжується ще плюс на 9 місяців від дати проведення бустерної дози. Якою вакциною роблять бустерну дозу? Бустерну дозу роблять МРНК-вакциною, Комірнаті, тобто Pfizer або Moderna. За умови, що немає протипоказів до цих вакцин. Якщо є протипоказ, тоді вибирається та, якою робили попередній раз, тобто це там або AstraZeneca, або CoronaVac. Якщо нема протипоказів, то тільки МРНК-вакцини. Доказано, що це набагато підвищує імунітет. Ну і у вас є можливість через канали Коростишівського радіо звернутися до громади. Всі сімейні лікарі чи їх медсестри обзвонюють своїх пацієнтів, у кого пройшло 6 місяців, але вдруг когось пропустили. Приходьте на третю дозу. Ми вже її активно робимо. Я особисто зробив, вся моя сім'я зробила і вас всіх теж запрошую. Тільки разом можна перемогти це захворювання. Все для того, щоб просто люди не хворіли, були здорові.